З рахунком 5-1 у команди «Права молодь» виграли гравці молодіжно-націоналістичного конгресу. Ми домінували, впевнено перемогли. Як то кажуть, перемоги люблять підготовку, ми до змагань готувалися. Це вже четверта моя участь в Кубку Шухевича. Шухевич – це видатна постать в нашій історії. На думку капітана команди «Права молодь» Христини Олійник, такі змагання об'єднують. Наші хлопці сьогодні дуже добре зіграли, вони старалися, було досить дружньо. МНК також була досить сильною командою, і ми раді, що є такі змагання, які можуть дружити і поєднати різні громадські організації. Гравець команди «Права молодь» Іван Воздаревич, який 5 років поспіль бере участь у цих змаганнях, про поразку своєї команди каже. Ми від них програли, значить вони більше від нас старалися, значить вони більше тренувалися від нас. За словами організаторки змагання Романни Павлюк, цьогорічний Кубок Шухевича – ювілейний. Це вже 10-й Кубок Шухевича, дружні змагання між громадськими організаціями та студентськими та шкільними самоврядуваннями. Цього року в нас вийшов такі достатньо інклюзивні змагання, адже в нас є представники товариства глухих, в нас є іноземці, в нас дівчата беруть участь у всіх повністю змаганнях, включно з футболом, і навіть забувають голи. Змагання проводяться в честь Романа Шухевича, адже він був не лише політичним та таким державотворцем, а він був також спортсменом, музикантом і тому подібне. Саме в честь цієї людини ми проводимо ці змагання, і вони є такими дружніми між громадськими організаціями, тобто, щоб всі здружилися між собою, познайомилися, можливо, на подальшому втілювали вже якісь спільні проекти. Змагання з футзалу, які відбулися сьогодні, перший із 12 етапів Кубку Шухевича. Завтра відбудеться другий етап – волейбол. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.